Ну-ка, давай. Давай, давай, продолжение. Оля. Ой, Оля, я не хочу. Правильно, давай, давай, я кричу. Вопрос вам самых трудящихся. Коренных бандеровцев. Да-да-да. Прошу, ты пожалуйста. Же с кровью, мабуть, передалась от тебя. Как объяснил. А ця справа трапилась в Карпатах, де й тиля та мають автомати, а НКВД і карний розшук марно в нашій хаті роблять обшук. Ще не затупилися багнети, не заіржавіли кулемети, і когось садочку в тиху куточку ждемо туска. Куля кілько шибу вибиває, комуніста Петі вже немає, а москаль жене отару плаєм, гримнув постріл, москаля немає. Ще не затопилися багнети, не заіржавіли кулемети. Як колись садочку, в комісара дочку, я вам не зроблю. Десь візьми галина голоброду, комсомольців кидають у воду, а вони пісень своїх співають, і у воду бульбашки пускають. Ще не затупилися багнети, не заіржавіли кулемети, і когось садочку, тиху дочку ждемо скаже. Знову зозулі голос чути в лісі, кулемет ховали ми у стрісі, а москалі де селом співає, гримнув постріл, москаля немає. Всюди война